Тобто я представляю Дору Дихайло, вона, то є, вона є шефом цієї страви. Вона приготувала вже кілька років тому, я навіть не знаю, ще як ми всі були думаючи, і хлопці були молодші, для всіх батьків, щоб знати, як приготуватися на табір, то я тепер представляю Дору, прошу. Добрий вечір. Я називаюся Дора Дихайло. Так лише, щоб ви зрозуміли, з якої точки зору я цього запланувала. Я народжена і вихована в Америці. І я на такі табори їздила ціле своє життя, так що я своїх дітей підготовляла на табори. Я знала, на що я своїх дітей пускаю. І декілька років тому в Станиці в Нью-Йорку я здала справу, що є батьки, що не можуть собі навіть уявити вовчу трупу, і як пакуються дітей на український пластовий табір в Америці. То я таке створила, щоб дати людям поняття, як буде виглядати табір і як дитину на то підготувати. Отже, нині я би хотіла в слідуючий спосіб представити нашу програму. Перше, я обговорю, як виглядає новацький табір і загальна таборова програма щоденна на таборі. Тоді, як дійсно дитину спакувати, щоб дитина була готова на такий табір. Це є перше, ми зробимо про молодших дітей, а тоді друга частина, то буде про юнацькі табори. І як юнацький табір виглядає, і як спакувати дитину на юнацький табір старших дітей. А на сам кінець ми будемо відповідати питання, які, може, ви маєте, про що я не поговорила в презентації. Так лише, щоб ви розуміли, що буде діятися, прозірки, всі слайди в нашій презентації то будуть на українській мові написані, але ми з долини зробили такий маленький англійський переклад. Як бачите тут, слайд сам пише сьогоднішня презентація, а на долині topics Younger Camp Program and Packing. Так що якщо хтось є в родині, де хтось не розуміє по-українськи, то там є той англійський переклад, може вам буде допомагати. Далі, йдемо. Отже, вовча трупа так виглядає. Новацтво живе у бараках. Вони сплять у таких маленьких будиночках. Дівчатка мають свій власний табір, а хлопчики мають свій. Так що молодші діти десь так від віку 6 до 11 живуть у своїх таборах. Дівчатка окремо і хлопчики окремо. Прошу зрозуміти, як я цю презентацію створила, я є мама двох хлопчиків, так що я маю багато більше знімок хлопчиків, але програма до великої міри є дуже подібна хлоп'яча і дівоча. Отже, такі бараки, як бачите, хатка виглядає так, а зближче кожен барак має дві кімнати. Бараки є зорганізовані по віку, так що, скажімо, в такому бараку то були хлопчики, які були 10 літні, і були дві кімнати тих 10 літних хлопчиків по роях. Найстарші діти у таборі новаків сплять у шатрах, так що ті шатра так тут видно з правого боку на цій знімці. Так що віки 6, 7, 8, 9, 10 то сплять у бараках, а 11 літні вже сплять в шатрах. Ви би сказали, може, палатках. Тому що вже в старших таборах, в юнацьких таборах всі діти сплять в шатрах. Так що ми найстарших дітей, вони вже їх так підготовляють, що то значить спати на свіжому повітрі. Тепер цілком окремо від того загального новацького табору, що я вам показала знімку, є щось, що називається початковий табір. Початковий табір – то є щось зовсім окреме і інакше для наймолодших. Це є типічно діти, що скінчили першу класу в американській школі. Вони ще дуже маленькі, може батьки ще не є готові їх післати на тротижневий табір. То вони мають такий однотижневий табір, де дійсно є дуже багато екстра опіки, щоб тих найбільш манюнних діточок підготувати, на що то значить таборування тротижневе. Так що то є зовсім окремий табір. Якщо хтось буде мати більше питань про той табір, я свого старшого сина на той табір післала, йому то було дуже приємно. Дора, якби я могла звернутися, я думаю, то не є... Цей табір каже, що то відбувається в червні. Він відбувається в липні. То пише 6.24. Дякую.
то бачите, яке то так скоренько можна все направити. То він відбувається під час останнього тижня табору на Волчій тропі. Дякую, я заважала, бо хотіла сказати, звернути увагу. Вже, направлено, чудово. Також, якщо ви маєте питання вже, можете писати в chat function. Вже зараз, тепер. Ми вернемося до них. Окей. Далі. Кожен табір, чи то табір новачок, табір новаків, кожен табір має якусь тему. В додатку до того, щоб відбувається пластова програма, цілий табір йде під темою табору. Так що, скажімо, тут вона з ним, чи мій син був на таборі, що називався «Козацька країна», і все було на тему козаків. І тоді, як є таборова тема, зв'язана з тою темою є таборова пісня, яка є спеціально видумана на табір, що діти вчаться. Кожен рій має назву в темі того табору, різні заняття, тим подібне. Кожен рій робить свій власний тотем, що вони приносять на кожну збірку. Вони кожен рій свій власний обряд вчиться свою власну таку групову пісню до теми таборової. Тепер, як діти сплять на таборі, у тих бараках кожна дитина має своє власне ліжко. Як ви приїдете на табір, ліжко саме буде стояти і буде матерець, і будуть гачки, але ви все решта привозите і можете розложити, як дитині вигідно. Я більше про це буду говорити щодо того, що пакується на табір, але знайте, що ліжко може бути так, як вашій дитині є найкраще. Як діти їдять? В новацтві діти їдять у їдальні по роях разом з виховником. Так що, як ви подивитеся тут на знімку, тут є рій хлопчиків і там братчик з ними сидить. Тут знову рій маленьких дітей і виховник разом з ним. Так що виховники там є, так що вони бачать, чи ваша дитина скінчила їсти, чи ваша дитина голодна, тим подібне. І дітей годуються 4 рази на день на таборі. Діти їдять сніданок, полуденок, що ми називаємо підвечірок, то так приблизно в 4-й годині пополудне, то є така пополуднева перекуска, і вечера. Кожного дня на таборі є формальне відкриття і закриття дня, де рано підносять прапори, при кінці дня спускають, знизують прапори. Діти вбираються в однострої, діти співають пластову пісню, діти моляться з початку дня, моляться при кінці дня. То є таке формальне відкриття і закриття кожного дня, що відбувається. Також продовж програми таборової. Рано діти мають нагоду на деякі специфічні речі. Кожного рання на таборі діти підготовляються до вмілостей. А комендант і булава табору вибирають сет вмілостей, що підходить виховникам, перепрошую. І діти можуть собі вибрати, що їх цікавить. Так що, якщо вашу дитину більше цікавить, якщо офірують картографія або риболовство, ваша дитина може вибрати з тих вмілостей, що вчать того тижня. Також рано кожен рій має ройові сходини. Діти в лісі будують собі свого роду криївку, і там діти раз на тиждень, кожного рання сходяться на ройові сходини в ті криївці з роєм і з виховником. Рано також діти збираються гніздами. Гніздо то вже є більше пару роїв разом, типічно ті рої, що разом живуть в бараку, де вони мають сходини гніздові на тему історичних гор. Так що там діти, залежно від віку, вчаться про княжу добу, чи козацтво, чи тим подібне. Побудовні то більше є розвагові речі, а діти мають нагоду на спорт. Є 2 басени на Волчій тропі, то діти мають нагоду на купіль в басейні. Також, що другого дня дітям дозволяють піти до крамнички на Волчій тропі, є можливість, як реєструється дитину, заплатити за таку гибі кредитну картку, і діти з того кредиту можуть що другого дня собі якусь таку приємну перекуску цукорків чи чипсів купити. Також пополудні діти мають спів, діти вчаться співати не лише таборову пісню того річного табору, але також різні інші пластові пісні, які вони будуть співати при вогниках і тим подібне. І різні інакші заняття, що булава видумує, дуже часто до теми табору. Вечором одна з приємних речей – дітям роздають почту. Так що, якщо б ви дитині листа написали, діти вечором дістають почту.
Вечором є ройові або гніздові або таборові вогники. І різні інакші заняття. Тут діти танцюють. Це була тема, якщо я не помиляюся, щит віщого отрока. То була тема табору на тему князя Олега. То тут діти щось відтворювали, як він в кораблі, як хрестили табір робили. Така ще одна річ, що відбувається впродовж табору. Кожної неділі є служба Божа. Всі табори, чи то маленькі діти, чи старші діти, сходяться навколо каплиці і є служба Божа. Або ще що на оселі є? Є шпиталик. Є шпиталик, де кожного дня є або лікар, або медсестра, який припильновує, якщо всі діти є здорові. Так що, якщо ваша дитина чомусь потрібно їм бендейт, чи потрібно щось, їх головка болить, чи щось тим подібне, то їхні виховники би припровадили до шпиталика, і там лікар і медсестра би подивилися і припильнували, що вони є здорові і що їм є добре. Дора, я би додала до того, що багато дітей мають алергії. Попросту, що вони мають постійну алергію, то діти ніколи не тримають медицину при собі. То що йде до шпиталика, і тоді вони рядочком йдуть з виховником, і їм дадуть то їм, що потрібно. То є дуже важне, бо я знаю, моя доня має алергію до оріхів, то і кожен може, то важне, щоб батьки були спокійні, що вони дуже ставляться обережно до того. Так, абсолютно. Добре, якщо ви дотепер мали якісь питання про оселю чи програму, будь ласка, собі запишіть, щоб ви не забули, як пізніше будемо питання відповідати. Бо далі я тепер йду на тему, як пакуватися на табір. Тепер Вовча Трупа має на своєму вебсайті список виряду, що треба спакувати, але я думала, що може вам би помогло бачити, як декілька з тих речей з виряду виглядають. По-перше, конечно, без виямку, дитина мусить мати повний пластовий однострій. І його привозять на вішаку, бо діти мають гачки, де можна повісити речі в бараку. Так що привозять однострій в вішаку, так що пластову сорочку, шорти, хлопчики мають пластову сорочку, хустку, шорти, пасок, зелені скарпетки і пластові черевики. Дівчатка мають біжову сорочку, бронзову спідничку або безрукавник. Безрукавник, дякую. Бронзові скарпеточки і черевички. Або часом навіть шортики вбирають, щоб ви знали, можна шортики привезти, але вони повинні бути бронзові, коричневі. Так. Отже, на Plast website, plastusa.org, є дуже така помічлива сторінка, що показує, як правильно пришиваються відзначки. Але ми також поділимося цим відео цього і слайд-шоу, що ми тут маємо, так що ви зможете побачити. Але відзначки треба пришивати в специфічний спосіб, то не лише так як-небудь, є специфічний порядок відзнак на рукаві. Тепер у бараку, як ви подивитеся, тут я була зробила знімку бараку одного року, де мій син був. Бачите, кожне ліжечко інакше виглядає. Кожна дитина привезла свій власний спимішок, свою власну подушку з пішвою і свій власний коцик. Так що то, що їм є знайоме спеціально в новацтві, багато дітей привозять свої улюблені напхане звір'ятко чи щось, чим їм найвигідніше спати. Але кожен розстелює собі, як хоче і як їм найвигідніше спиться. Також на списку вир'яду є щось, що називається накаслик. Багато моїх знайомих, що недавно з України приїхали, не мали поняття, що це таке накаслик. Це є, видається, слово, що ми в Америці більше вживаємо. То є така маленька шафка, що йде біля ліжка, може бути пластикова, в якій є шуфляди. І там діти можуть собі класти речі, що їм потрібні. Бачите, тут двоє мій син, як він ще дуже маленький був. Під його ліжком я мала його речі у таких пластикових коробках. А в накаслику, то він тут в шуфляді мав свою ліхтарку, сонячні окуляри, ще щось таке, щось, що він може хотів мати, то йшло в ці шуфлядки. Але абсолютно все мусить зміститися або під ліжко, або в той накаслик і пару речей на ті вішаки. Але таке є загальне розположення кожної дитини. Далі, кажуть брати взуття. Радиться приблизно 5 пар взяти, тому що дитині абсолютно буде потрібно якісь пластові черевики.
якісь мешти, чи ж не мешти, але щось на купіль, бо вони до басейну будуть ходити. Якщо то буде припадково літо, де буде багато болота, то потрібно якісь такі гумові чоботи. Діти грають спорт, то їм би здалися такі тенісівки. І я такі в омешти дітей посилала в таких, тому що то були такі напівсандали, напівтенісівки, вони могли ганяти і в мокрім, і в сухім. Тепер одяг. Діти їдуть на 3 тижні. Так що якщо ви маєте досить одягу, щоб дитина на 3 тижні вбралася, то радиться то все післати. Пізніше будемо говорити про те, що можна би приїхати і дитяче убрання перепрати, але то є інша справа. Тут я не знаю, чи ви видите на знімці, але це є щось, що я зробила, тому що перший раз, що я свого синочка на табір післала, він кожного дня перебирав сорочку і шортики, а підстанці всі сиділи неторкнені 1.5 тижня. Так що я відтак почала так пакувати, що я в Ziploc bag здавала сорочиню, шортики, підстанці і скарпетки на кожен день. І тоді він знав, що він мав кожного дня витягнути нову торбу і вбратися то, що в тій торбі. Це мені дуже добре підходило з моїми дітьми. Це не є конечно, але це була система, що дуже добре в мене діяла. Також дуже важливо підписати своєї дитини одяг. А тут вох хтось так більше професійно написав Дейвід. Я переважно брала чорний шарпі і тим чорним шарпі писала або на карточці, або навіть на ковнірі. Я лише прізвище писала, тому що дуже часто дитина скине сорочку і може десь кине, і воно може замішатися в чимсь інакшим убранню, а так то будете знати, якщо там написано Декайло, що то має до Декайлів вернутися. Декілька піжам. А діти сплять в бараках, але все ж таки вони є на повітрі. Так що, якщо є тепла ніч, їм потрібно піжамку на теплішу погоду, може щось коротенькі рукави і шортики. Але я переважно принаймні одну таку трошки більш грубу піжаму пакувала. Якби була холодна ніч, я тоді була спокійна, що моїй дитині тепло було. Сорочинки і шорти, знаєте справу, діти будуть на дворі багато. Діти будуть на дворі весь час. Так що то убрання буде... брудне, тому що діти є діти, і діти на дворі люблять залізати в бруд. Так що радиться не найкращі речі посилати. Я переважно ті більше змучені сорочинки і шорти посилаю, і тоді я не перенимаюся, якщо дитина мені їх заболочить чи знищить. Також треба брати під увагу, що часами є холодно, а спеціально, якщо діти йдуть в ліс, то часами виховники вимагають, щоб діти в штанятках йшли, тому що тоді більше комахи не кусають або тим подібне. Так що треба принаймні 2-3 пари штанів, я би мінімум на 3 тижні 3 пари штанів спакувала, а сорочинки з довгими рукавами і вітрівки, якісь светери, щось тим подібне, бо спеціально вечором, якщо вони на вогник підуть чи що, їм би здалося щось трошки тепліше. Конечний дощовик. І дуже радиться такі гумові чоботи. Минулого літа було виємково заболочене літо, і ті гумові чоботи дуже придавалися дітям. Так як я казала, є 2 басейни на Вовчій Тропі, так що дуже важне спакувати купелевий стрій. Я би спакувала 2 рушники мінімум до басейну і якісь сандали. І рушники, що є спеціально на басейн, бо діти також будуть купатися, є туші, і діти, що... пару днів купаються, миються в тушах, але то є окремі рушники на басейн, окремий рушник на купіль. Дора, я би додала спеціально те, що Дора перед тим говорила, треба записати ім'я спеціально з тими рушниками, бо вони йдуть, не дивляться, що беруть, що сам рушники дуже подібні один до другого, вертаючи до шатра, дають на линву, щоб вони мокрі, щоб вони трошки висушилися, і хапають який-небудь. О, він був синий, він був такий. І тоді при кінці табору є така гурма тих спеціальних рушників, бо вони не дивляться. І то можна навіть, як тут ви бачите, як є такий крайочок рушника, я безпосередньо шарпі пишу, де кайло на тим, і тоді ніколи нема сумніву. Далі. Шапка. Є важливо взяти шапку, тому що і плин проти сонця. Тепер, як ви всі знаєте, плин приходить в пару варіантах проти сонця.
Я знаю, що ми добре вміємо розсмарувати дітей, як такий волет крем дати, але діточки самі аж так добре себе не вміють смарувати. Так що я багато більше успіху мала, як я купувала такий спрей, що діти лише могли тоді себе спреювати. Я багато, то було більше успішна версія мені, так що я би радила такий спрей. І шапочку, просто тому, що діти часто проти сонця, такий бейсбол кеп або таку загальну шапочку носять. А плин проти комарів, то є ліс, так що там є комарі, там є тик, з тим подібне. Так що плин проти того є дуже рекомендований. Тепер, так як я казала, діти ходять брати туші, і вони кожного дня йдуть до вмивальки мити зуби, мити личко, тим подібне. Так що деякі, переважно дівчатка частіше мають такі кошечки, в яких вони то тримають. Я мала хлопців, які, конечно, хотіли більше такі несесари. Але в ньому як чи так, то я давала дитині мило, шампон, грибінчик, такий маленький рушничок і, конечно, щітку, пасту до зубів. Далі. На списку періоду то є важне, щоб взяти якийсь папір, олівці, таке во. Але також, якщо ви хочете, щоб ваша дитина вам написала лист додому, конечно, куверту, де ви заадресували себе, щоб вам прийшов той лист. Тому що дитина не заадресує куверту з вашою домашньою адресою. А так, якщо ви дасте дитині куверту, я писала Дора Декайло, моя домашня адреса, і тоді була більша нагода, що моя дитина би мені десь якогось листа післала, сказати, що йому добре, і що він ще щасливий, живий і здоровий. Дитині є важливо мати ліхтарку. Навіть якщо вони живуть в будиночку, вони все ж таки йдуть лісом чи саме вночі до місця вогника, їм є важливо мати ліхтарку і запасові батерії, тому що дитина часами залишає ліхтарку пущену дуже довго, багато довше, чим потрібно. Так що я все в Ziploc bag давала екстра батерії, що могло ще вимінити. Маленький наплечник. Вони часами ходять на коротенькі прогульки, так що такий маленький наплечник, де можна би змістити рушник, пляшку води, щось тим подібне. Такий маленький наплечник, так як вони можуть, скажімо, мої все брали свої шкільні наплечники на табір, на таке. Мішок на брудне білля. Я би дуже радила такий мішок, що стоїть сам собою, бо як я раз післала такі безпосередньо таку торбу, то вона впала дитині далеко під ліжко, і моя дитина тоді багато менш охоче то уживала. Я такий, що сам стояв, то я більше мала користи з такого. Все просік, скільки там Ziploc bags взяти. Вовча трупа, я думаю, просік 5 gallon size Ziploc bags, так що то треба взяти, якби щось потрібно в нього дати. А тоді також я даю тут, я в цю презентацію включила вирід, який не є на списку, але би здався. З років практики діти верталися і казали, мені би було це здалося. Йогамет. Я своїх дітей на табір посилала з йогамет, тому що як вони йдуть на вогники, вони мусять на щось сісти. І першого року моя дитина все брала свій рушник на купіль, він сідав в лісі на тому рушнику, і тоді він тим рушником втирався, як він йшов на басейн, і тоді знову на нього сідав на вогниках. Це не був добрий ужиток його рушника до купелі. Так що я би радила, я відтак почала дітей з такими йогамет посилати. Також кожного року на таборі в новацтві то відбивається маскарада. Так що діти люблять привезти щось, в що вони би могли перебратися. Діти, які не привозять костюми, все щось собі видумують на місці з того, що вони мають. Але багато дітей вже приїжджають з чимось. Так що якщо ви маєте якусь кохану шапочку, чи якісь вушка, чи якесь щось, що ви вже так чи сяк маєте, все добре є кинути в торбу. Кожного року, так як я казала, є тема табору. Комендант все посилає листа пару тижнів перед табором, інформуючи, прошу припильнувати, що дитина також спакує щось. Так що одного року просили, щоб привезти шаровари. Одного року просили сину жовті футболки привезти. То і все щось таке трошки специфічне, що навіть якщо ми не знаємо, яка є тема табору, батьки посилають щось, і тоді є підготовлені, а діти є підготовлені. Ора, я думаю, що то остатнє було якась грецька тема. Так, бачиш, то було стародавна Греція. Було дуже цікаво. Так, то вони мусили того року привезти білий простирало, бо вони так з того робили тугац.
Також радиться привезти вишивку. Тепер з практики, мама, яка посилає дітей на табір з вишивками, я раджу ті дешеві тішерт, футболки, вишивки, не ті найгарніші, ручно вишиті бабусею вишивки. Тому що дитина там буде 3 тижні з тою вишивкою і не знати, в якому стані вона вернеться. Переважно все можна випрати, але я все безпечніше чулася ті тішерт, вишивки посилати. Також вони мають кожного дня трохи часу пополудне розвагове, де діти просто собі роблять те, що вони хочуть. Вони грають карти, вони собі копають м'ячем, фрисбі кидають, тим подібне. Їм не вільно брати технологію на табір. Вони не можуть мати зі собою телефон, комп'ютер, вони не можуть собі музики грати, нічого тим подібне. Так що не посилайте, бо то братчики заберуть на місці або сестрички. І мушу сказати вам, що їм того не буде бракувати. Поїдуть на табір і забудуть. То є чудова перерва від того. Також не посилайте дітей з їдженням, тому що то просто принаджує звіряток до їхніх будиночків і шатер, і то нікому нема користі в тім. Так що вони мають кожного дня, вони годують на таборі 4 рази на день. Що другого дня вони можуть собі купувати перекуски там в крамничці. Так що не посилайте перекусок, не посилайте технології, але можна посилати якісь такі інакші речі. Я буду про прання говорити пізніше, як ми скінчимо юначку сторінку також. Але то і все, що я мала до сказання про новацтво. Як новацький табір виглядає, новацька програма і новацьке пакування. Перше до юнацтва, то вже є старші діти. Багато є подібного, але також відрізняється. То я хочу трошки то також перейти. Отже, юнацький табір. Юнацький табір є інакше від новацького. По-перше, в тім, що всі живуть в шатрах, всі живуть в палатках. Також вони мають свою власну тему. Так воно виглядає шатро, то й трошки інакше в юнацтві, чим в новацтві, бо як приїжджають юнаки, вони все своє власне привозять. Де в новацтві, там буде на дитину все ж таки навіть в шатрі чекати, ліжечко. В юнацтві порожне шатро лише має дошки на підлозі. Діти так чи сяк їх годують в юнацтві 4 рази на день. Вони їдять в інакшій їдальні, чим в ті, де новацтво їсть. Діти в юнацтві також мають збірки на відкриття і закриття дня в одностроях. Діти також приготуляються до різних вмілостей, що вони можуть самі собі вибирати. Кожного тижня інакша вмілість. В юнацтві також є трошки цікаво, що діти вже тоді роблять піонерку. Діти будують браму таборову. Так що бачите тут, як діти самі зрізують дерева і тими колодами будують брами. Хочу щось додати, тому що ми дуже чулі пласт на природу. Як будують ті брами, вони вживають дерева, що вже впали. Вони ніколи не рубають живе дерево, бо то є частина нашої, як би сказати, то, що ми віримо в природу. І маса є дерев в лісі, то вони рубають ті дерева, що вже попадали. Волча тропа є величезна оселя, так. Далі. Діти пополудні на юнацьких таборах також грають спорт, також купаються в басейні, також ходять до крамнички, також співають. Діти в юнацтві також в поряд вправляють, що то значить марширувати в пласті. І різні інакші заняття, лисячі біги, теренові гри, тим подібне. Діти в юнацтві також дають відзнаку фізичної вправності. Щодня далі почту доставляють. Вечором також є вогники в юнацтві. Вечором також в юнацтві є інакші заняття, скажімо, як святкують Івана Купала, то роблять заняття щодо Івана Купала. Також діти далі на службу, всі табори на службу Божу ходять так само в юнацтві. Шпиталик далі там стоїть для них також. І щодо списку трошки інакшого для юнацтва, треба брати під увагу, що юнак або юначка мусить самі понести і весь виряд самі розложити. Так що то також є трошки інакше, що в новацтві можна дитину з купишкою речей післати, в юнацтві теж трошки інакше, бо вони мусять самі то тягнути за собою. Отже, кожна дитина в юнацтві
має поїхати з мандрівним наплечником. Це має дві користі. Одно, що вони в тому можуть повезти одяг і різні речі, але також в юнацтві вони їдуть на прогульку пароденну. Так що їм потрібно той наплечник, щоб могти всі свої речі дати на ту прогульку, де вони з оселі сходять і десь з тими наплечниками мандрують в інші місці. Тепер я два інші способи пакувала дітей на юнацький табір. Чи саме у такі во торбі, такий duffel bag, а чи саме в такі во коробці. Поки та коробка зміщалася під ліжко, це мені дуже часто пасувало, бо навіть якщо речі мокли, та коробка була непромокальна, бо вона була пластикова. Також діти беруть малий наплечник. Діти мусять своє власне ліжко привезти на юнацький табір. То трохи відрізняється від новацтва, бо в новацтві ліжко постачають. Тут в юнацтві діти мусять своє власне ліжко привезти. Так що як я зробила, я ліжко купила, поміряла, яке воно високе, а тоді була купила ті коробки, що пасували під ліжка. Діти мусять свій власний спимішок привезти, очевидно, і на новацький, і юнацький табір. Але що відрізняється в юнацтві, є, що вони з тим спимішком будуть мандрувати. Так що де в новацтві дуже часто діти мають свою подушу і ковдерку, і вистрчик з них, в юнацтві є конечно той спимішок мати, бо вони мусять в чим спати, як вони підуть на прогульку. Так що я їх дітей посилаю в юнацтво на табір, вони мають спимішок, подушу, якусь таку трошки меншу, що вони можуть на прогульку взяти, але подушку, і якийсь коцик легенький, що я також люблю кинути поверх. Матерець може бути такий маленький надуваний або такий фом-матерець, але все ж таки, як вони поїдуть на прогульку, щоб вони не спали на самій землі. І переважно я тоді той матерець дитина ставила на ліжко. І шатро. Отже, просять, щоб шатро привезти дво-тро особове. Так що якщо є якась дитина, що поїде на табір без шатра, то тоді вони йдуть у шатро з ким, що має шатро. А то є лише на ту прогульку, бо вони під час табору живуть в тих шатрах, що вовча трупа має, але на прогульку вони мають спаковані дво-тро особові шатри. Так як я згадувала, дітей на вовчій трупі годують, так що вони їдять на одноразових тарелях сніданок, полуденок і вечеру. Але на прогульці вони мусять мати менашку. Так що менашка є така, типічно так виглядає, що там є мисочка, покришка, вилка, ложка, ніж. Прошу дітей взяти дві пляшки порожні води. По цілій оселі є вода, це до юнацтва і новацтва властиво пристосовується. По цілій оселі є збірники з водою, дітей постійно помпують водою, щоб вони не були дегідровані. Але радиться якісь такі пляшки собі злагодити і також ім'я написати на них. Так само, так як в новацтві, повний пластовий однострій на вішаку. І принаймні три пари скарпеток до однострою, бо діточки дуже добре вміють губити скарпетки. Тепер юнацтво носить такі зелені штуци, юнаки, а юначки коричневі, такі бронзові. Так що то також є важне. Хлопчики мають зелені, дівчатка мають бронзові, коричневі. Я би додала до того, що дівчата мають під колінко, до самої гори, до коліна мають бути ті скарпетки. Хлопці коротші трошки. Вони є такі кузакс, як би сказати. Але важне, щоб дівчата знали, що то йде високо. Та, як ви бачите на тих снимках. А відзначки так само мають своє специфічне місце на однострою, що можна на plastusa.org вебсайт знайти. Діти мають мати мандрівні черевики, тому що вони на прогульку будуть ходити. Я би сказала, 98% дітей уживають ті мандрівні черевики, як свої пластові черевики до однострою. Але в юнацтві ті мандрівні черевики є важні, але є дуже важне в них перейтися трошки перед тим, щоб піти на табір. То є найгірша річ, як дитина перший раз носить свої мандрівні черевики на таборі і щойно тоді здають справу, що вони натирають, і дитині недобре. Так що я все дітей мала у таких мандрівних черевиках, і вони тоді також були їхні пластові черевики. Так само 5 пар взуття. Так само піжами на теплу і холодну погоду. Сорочинки, шорти, підштанці, скарпетки на 3 тижні так само.
Хоча вже старші діти, їм аж так не є критично робити ті такі пакетки, так як я робила меншим. Також радить до юнацтва кожного року, як роблять хрещення тобору, дуже часто дітей просять мати білі і чорні сорочинки. Так що якщо можна дитину післати з чистою білою футболкою і чистою чорною футболкою, то це все дуже придається на таборі також. Штани, светери, вітрівки так само, дощовик конечний і гумові чоботи, до басейну рушники і флип-флапс і купилеві стрій. Так само вишивку, бо юнацтво так само як новацтво є заняття у вишивках. Шапка плин проти сонця, то так само. Плин проти комарів, речі до вмивальки такі самі. Дора, піде ще на одну перед тим. Ви бачите там ту коробку, не те? Ту маленьку можна носити або в такій торбі, можете так казала, або в такій пластиковій коробці, і там ще можна складати. Воно добре є, бо воно тоді не є що мокре. Бо як зуби чистять і дають ту щітку до зубів, до тої торби, вже мокро. А мило мокре. А в такій маленьким кошику, то не коробка, кошик, вона має як вивітритися. То також з практичного боку може подумати таке заміж там того. Обидва мати. Так. Дякую. В юнацтві є важніше дитині мати зошит і олівець чи пирошу пише, тому що діти ходять як на гутірки. В новацтві, в мілості, то є багато більше заняття. В юнацтві то вони вже трошки більше слухають, як хтось може якийсь інструктаж дає, може вони хочуть якісь нотатки написати. Так що є важніше взяти зошит, щоб могти собі записувати щось. Так само юнацтво, так само як новацтво, якщо мама не заадресує кувертку своїм ім'ям і адресою, ви листа не дістанете. Раджу вам написати собі самі куверточки зі значком. Ліхтарки, тим більше важніє в шатрі. І такі воя би більше радила, тому що діти не мають електрики в шатрі. Так що їм вечором, якщо вони хочуть мати світло в шатрі, таку ліхтарку тримати, то вже трошки тяжче, якщо вони хочуть щось робити в шатрі. Де є якась така ліхтарка, що може стояти на місці, то багато краще придається. І, конечно, запасові батерії. Так само зіплакс і garbage bags просять для юнацтва. Щось first aid kit, якийсь такий, щось на першу допомогу. То не мусить бути щось, щоб робити якусь хірургію. Там повинні бути band-aids, там повинні бути такі підставові речі, щоб потрібно. Очевидно, є шпиталик. Так що, якщо є щось конечно, що потрібне, то дитину би взяли до шпиталика. Але спеціально вже є старша дитина в юнацтві, що їм там щось пальчик пошкрабався. Є важне, щоб дитина свої власні band-aids мала в шатрі і могла сама собі полагодити. А просить в юнацтві, щоб діти мали рукавичі до піонерки. Як ви бачили в тих знімках, як діти брами будують, шнурі тягнуть, а дрова носять, то їм є легше, як вони мають такі рукавичі. Кажуть спакувати приладдя до шиття. Я маю двох синів, я вам обіцяю з чесного серця, що ані один, ані другий ще ніколи собі нічого не шив. Але я їм все пакувала такі, ми то називаємо аграфки, я думаю, ви то називаєте приятельки. То придається, якби щось потрібно причепити. Дора, я думаю, що в дівчаток також ніхто то ніколи не вживав. Але я все пакувала. Я такий на Amazon купила за $2, і я щороку посилала його. Ви знаєте, що моя дитина буде щось шити. Що добре в тім є мати ті ножиці. Часом треба щось розрізати і сховати вже, щоб було. Далі. Шнур. Кожного року табір просить, щоб діти шнур привезли. Вони тоді, весь той шнур, що всі діти привезли, вони тим будують ті брами і тим подібне в піонерці. Дітей просять компас привезти, бо вони будуть лисячі бігти. Ті, які здають вмілість картографію, також вживають компас на то, але абсолютно всі діти вживають на лисячий біг компас. Bungee cords є виємково знамениті у шатрі. Діти різні речі ними щеплюють докупи, але дуже радиться bungee cord спакувати. І так само, є ті самі правила в юнацтві, як в новацтві. Так що діти привозять собі свої власні, чи м'ячі, чи карти, чи що хочуть.
не привозять технології, не привозять перекусок. І тепер останнє, це є щось нове, що Вовча Тропа цього року дала на що, тому що діти будуть 3 тижні на таборі. Якщо ви не маєте досить одягу, щоб післати дитину з 3 тижнями одягу, то можна десь в половині табору зорганізувати час, що ви би приїхали і підібрали дитини прання, випрали і скинули. Це не є час на візиту з дитиною, це є час просто перепрати їхній одяг. І то буде все вияснено на їхньому вебсайт. Як я можу додати до того, бо вони дуже строго до того беруться, що приїзд буде і там, де передають то брудне білля, буде на долині в парковій площі. Ніхто не буде мати доступу до ніякого табору, ніхто не буде мати, не буде бачити своїх дітей. Бо вони хочуть мати контролю над тим, що всі ті, що діти є, не мають якесь, що хтось від когось щось не заразилися попросту. То є тому. А найкраще подумати, якщо можете на 3 тижні легше, як їхати автом, платити за бензину, це все зробити, навіть піти. І такі які-небудь сорочинки купити, чи в Walmart, чи в Teams, бо вони попросту, то не мусить бути щось добре, лише для вас буде менше роботи. Але ті, що хочуть, лише щоб зрозуміли, вони мусять задзвонити наперед, день наперед хоч, і тоді, як приїжджають наперед, хтось прийде на долину, вас зустріне, дасть вам бруди, ви тоді виперете і вернетеся. То все буде на вебсайт, але ми хотіли вам пояснити, бо то вже досить багато людей питалося. Дякую. Отже, то було моїх 42 хвилини всього, що я могла придумати щодо Вовчої Тропи. Я бачила, що там чат ішли. Я тепер попрошу, щоб пан Тарас нам відчитав деякі з тих чат. Я постараюся їх якнайкраще відповісти, або буду звертатися до інакших, щоб помогли мені відповісти. Але, друже Тарасе, які там є найцікавіші питання? Так, є багато запитань, подивимося, скільки ми зможемо відповісти, і є цікаві теж, то я їх наприкінець потримаю. Кілька запитань про шатро. Чи можна би було розказати, які шатра є, як в них організувати їхнє там життя? Чи там є на що повісити рушники? Де взагалі можна то, що мокре, висушити? Окей, так, окей. Знамените питання. Іра може відповісти? Я можу сказати, що до шатра. По-перше, у шатрі залежно, скільки є дітей на таборі, чи саме є 3, чи саме 4 дітей. Так що ліжка ставлять... Скажімо, мій син був, було 4 ліжок у шатрі. Діти пакують екстра шнур і собі в'яжуть між деревами коло шатра, роблять собі таку линву, і на тій линві діти вивішують рушники, щоб сушилися по басейні і тим подібне. Що ми також робили, знаєте, я сказала спакувати bungee cords. Діти у шатрі, є така поперечна белька, діти навколо тої бельки bungee cord загачують, і тоді з того вони вішають вішаки, і там висять їхні однострої, так що вони мають де повісити свої речі. Поза тим, то під ліжком, кожна дитина під своїм ліжком ставить всі свої речі, чи то свої ті такі коробки, чи торби, чи тим подібне. Так що кожна дитина має своє специфічне місце, де є їхні речі під ліжком, може мештики коло напереді. А поза тим, то Подро Талю, що ви думали додати? Я лише хотіла, чи Подро Іра хочеш додати, бо вона вже дуже багато їзд була як юначка, але також як в проводі таборів. So, Іра, чи ти хочеш додати? Єдине, що я би могла додати до того, я не знаю, чи пані Тора, я думаю, що вона вже вставила, але щоб в юнацтві саме більше
щоб взяти не такий фонарик або ліхтарку, що вручно тримається, а такий, що можна взяти і повішати, бо там, очевидно, світло нема. То є одне з найважливіших, бо тоді ви не будете мати світла. І завжди, я не знаю, як я завжди приносила маленьку цельту або маленький тарп, щоб ставити свої мокрі капці, щоб або навіть like, наш на Боже, я вже забула, як воно називається. На ті дерев'яні, на то, що наші шатри йдуть, я коли ставила дошки. На дошки, вау. Я ставила на дошки. Велика. На дошки цельту, щоб як воно мокло, мої речі не так дуже мокли. Але я тільки що бачила питання, що я можу скоро відповісти. Чи потрібно вентилятори для шатрів? На жаль, там нема спосіб, де їх підключити. Ми справді не маємо, так сказано, електрики. Єдина електрика є в вмивальці. І в вмивальці там є тільки одна, я думаю, like one outlet або дві, але то є навіть не є доступно до для юнацтва, то є більше для виховників, або просто підключити цей like a fan, коли вони в вмивальці, там дуже гарячо. So, в шатрах, ну, то не буде вільно і то не буде дозволено. А в нас вони мають маленький такий ручний, де можна батарейки поставити. So, yeah. Якраз до цього є як долучене чи як споріднене питання про цей тарп. Тарп є перелічений, виходить в тому, що потрібно для юнацтва. І питається, для чого він є, бо чи це справді, щоб щось десь підстелювати, чи вони над цим сидіти будуть, чи це. Я завжди з собою приносила, що якщо би було, сказано, день перед тим було мокро і дощ впав. І через день, через два ми мали ватру, або ми десь йшли, де нам треба було сидіти на землі, щоб мій коц або щось не мочилося, або не було таке мокре. Я мала маленький, може 5 фіт, by 4 фіт, може навіть менше, я зовсім точно не пам'ятаю, але я то брала з собою, щоб я могла поставити ту цельту і потім коц, щоб коц просто так не знову став брудний з патиками, з you know, з мусором і всім тим. So, то є, чому я з собою возила. То не є мусово, але то для мене було одна з найважливіших речей. Остап, як ти думаєш з новацтвом, з таким цельтом? Я не знаю, чи вони просили це тут для новацтва, але то є добра ідея. Не просили, але я завжди бачу, що діти, коли беруть коцик, тільки сідають на коцик, то я думаю, коли молодші, трохи тяжче запам'ятати, що треба і то ложити. І вони стараються, якщо є мокро і в болото, біля вогника не, якраз не сідати в ті місця, але непогана ідея, Іра. Я ще хотів додати про то, тут теж якраз було запитання і про коцик. Ну, ви бачили всі ці запитання, вони, більшість з них для всіх доступна, то ви змогли їх перечитати. Але щодо того, на що сідати, бо питаються, чи цей тарп є, щоб на нього сідати, чи коцик на нього сідати, чи для чого він. Для того, щоб сідати... Можна, якщо земля є суха, і то є такий коцик, що ви не проти, щоб воно замастилося, абсолютно можна тільки брати коцик. Я просто завжди любила мати обидва, то є, чому я з собою брала обидва. Ті тарпс, цельти можна купити в Home Depot, вони є досить недорогі, і я думаю, що я один мала 10 років, і він вже трошки подертий, трошки заліплений duct tape, але, you know, все одно працює. Добре. Але для того, щоб сідати, там окремо, мені здається, було намальовано в презентації така... Я посилала йога мец. Але ви якось то інакше називаєте таке, що воно собі прив'язується до себе і сідається на то, так? То там є спеціальна... І ти говориш про таке, що було, я знаю. То є піддупне. То є під... Так. Так. Ми таке, звичайно, я таке не бачила багато на таборі, я на Україні бачила. Але... А в Україні було більше. А тут, звичайно...
Звичайно, щоб лише щось було, щоб дитина могла сісти не на мокрій траві. Часом навіть груса може бути, візранку може бути, або таке, або таке. То добре мати коц і цельту. Добре, дякую. Ще про шатро. Скільки, які ті шатра завеликі? Чи вони різні є? І скільки переважно дітей в шатрі? Чи воно залежить? Може бути... Іра, чи є Павлик, чи ти одинока представляєш? Я не знаю, чи Павлик є, але добре, я можу окей. сказати. So, до шатер. So, я знаю, що коли я була в таборі, ми саме більше дівчат, що я мала в своєму шатрі, є 4, і то є максимум. Більше ніж 4 не влізеться. Мінімум, що було, то є 2. Але цей рік я знаю, що табір юначок є дуже великий. So, в тій думці, я думаю, що всі шатра будуть мати по 4 дівчат. So, то є переважно, якщо шатро є квадрат, 2 є по боках, 1 посередині і 4 є на заду шатра, і потім там спереду є маленьке відкриття. Вони досить великі, я маю десь 5'10". Моя висота, я була завжди дуже висока, і то мені ніколи не була проблема. Ми дуже мало часу проводимо в шатрах, як ми спимо, як ми передіваємося, і може під час пообідної тиші. Крім того, ми завжди є при басейні, чи при піонірці, чи в кухні. So, в шатрах, навіть якщо там є 4, то не є великий діл, там повно місця є. Діана, можеш сказати про шатри новацькі для орлят? Теж до цього теж все клібо на таборі, але я думаю, що вони дають їм ліжко, там є приблизно 3-4 ліжки в шатрі також. Вони не є далеко від бараки, so вони можуть мивальки вживати і мати частину ближче до всі новасу. So вони не є окремо, вони не є дуже далеко в лісі. Вони аж kind of like on the border, де є ліси і де є бараки. So то є дуже приблизно такі маленькі частини, як вони можуть привикнути, як то буде в юнацтві, але ще вони живуть так, як всі решта новацтва. Ще до того додати, я бачу тут пару питань про мивальку і митися. So, переважно, як я була комендантка, в мене дівчата милися кожного другого дня. So, every other day. Через те, що то так програма виходила. So, ми милися кожного другого дня, дівчата в дівчачій мивальці, ми всі миємося в наших куполевих строях, so, в наших bathing suits. Вони можуть поставити рушник, закрити двері. Через те, що є багато дівчат цього року, я не знаю, як то буде працювати по часу, чи вони будуть мати staggered, я то не знаю. Але дівчата завжди мили волосся, ми мали великі-великі умивальники, вони мили волосся під краном і потім заходили скоро в душ, намилювалися, вимивалися, you know, і потім йшли в своїх куполевих строях до свого шатра, там, де вони сушилися і передівалися. Obviously, на таборі не можна сушок, не можна волосся випрямувати речі, не можна щоб накрутити волосся, всяке таке. So, то it's дуже simple, що то є like basically like Amish життя. Можна так раз, сказати. Що там ще далі? Такі є питання зараз. Щодо накаслика. В тому списку пише, що він має бути 8 inches. І кажуть, що важко це знайти. Чи є якісь вимоги до розміру, чи там 14, чи скільки можна, як до того підходити, щоб воно підійшло коло ліжка? І теж, напевно, як вони собі мають то організувати навколо ліжка ті свої речі? Наприклад, теж, де вони будуть брудні речі ставити, чи там, чи то на дворі, чи то коло ліжка, вони мусять десь мати свій такий мішок, чи що. Остап, хочеш то все пояснити? Чи хочеш, щоб Дора пояснила?
Я можу Дору запитати за накаслик, Дору, бо я пам'ятаю, що я мав більше, ніж 8 інчів. Мені здається, мій буде 12 на 12, і я б сказав 30 інчів високий. Я думаю, що абсолютно. Там ніхто не міряє лінійкою, чи виміри накаслика є правильні. Він є так приблизно, так, я не знаю, висота ліжка. Дві пів стопи високий, щось таке. Так. Приблизно стопу широкий, має шуфлятку приблизно стопу глибоку. Ніхто не буде міряти, чи то є перфектного виміру. Але треба тримати на думці, що якщо в кімнаті є 7 ліжечок з одного боку, що є ліжечко на каслик, ліжечко на каслик, ліжечко на каслик. Так що там то ваша дитина не будує спальню в бараку, вона має своє місце, і той накаслик має бути таке трошки більше приватніше, що вона має шуфлятки і може там собі поставити щось. І ще до того також зв'язано, я би сказала, при ліжку вони мають ліжечко, накаслик і часом ту таку меж на брудне білля. Воно стоїть в тій знімці, що Дора показувала. Було точно видно, я думаю, дуже добре побачити, як виглядає ліжечко. Воно має, очевидно, має спільмішок, має коцик, має шеш, але по коло і під тим є все їх убрання, але коло ліжечка, власне, є той накаслик. Звичайно, має 2-3 шуфляди навіть в нім, не лише одну, так хоч мої діти мали. А тоді, Дора зараз покаже вам знову, а коло того ще той кошик такий на брудне білля. То кожна дитина, звичайно, от таке має. А от, тут подивіться близько. Я ще хочу додати. Я знаю, коли ми були на таборі, вони все просили, щоб було під ліжком. Що всі речі, що новачки приносять, мають влізти під це ліжко. І добре так зорганізувати, що їм то легко... Ну, легкий доступ був. Не мусить бути такий кошик на брудний одяг. Я знаю, що я завжди мав з собою таку сумку, але то і так було під ліжком, то не було десь на дворі. Я ще бачу зв'язані два питання. Одна мама питала, чи треба спимішок для новацтва. Я пам'ятаю, коли я був новаком, то вони просили, щоб всі мали спимішок. Якраз і ми то ложили на матрас зверху. І ще одне питання бачу, чи можна накаслик для юнацтва принести. Якраз для юнаків накаслики не підходять, там все дійсно мусить бути під ліжком в юнацтва. Хіба що Іра хоче за це відповісти, я не думаю, що юнацтві підходять ці накаслики. В шатрах такого місця нема. Знову, цей рік буде дуже великий. Я знаю, що є десь понад 90 дівчат, юначок. So, в шатрах будуть 4 дівчат, певно, по максимуму. So, я не знаю, чи буде місце. Коли я таборувала, я завжди мала один, що мав three drawers. Але він був like худенький і вузенький. So, воно не було широке і дуже високе, воно було худеньке, вузеньке і низьке, щоб просто там щось могла поставити. So, можна, не знаю, чи буде місце. До питання комендант і комендантів. So, я знаю, що я не всіх знаю, але табір новачок починаємо. Комендантка є старша пластунка Наталка Цюваник. Вона під мною була сестричка гніздова, і вона вже комендантка була там того року. Вона є чудова. І її бунчужна є Софія Гандерсон. Теж дуже чудова. Вона колись була моя юначка і новачка. Я не знаю, хто є їхній писар. Табір новиків. Комендант є братчик Ярема Ганушак з станиці Нью-Йорку. Теж чудовий. І думаю, що бунчужний або писар, не пам'ятаю, один є Тарас Горук, так само чудовий пластун. В юнацтві комендант є Володя Садовий. Писар є Ігор Шкарок. Нью-Йоркської станиці також. Нью-Йорк станиці так само. Ігор Шкарок з Нью-Йорк станиці. Та Павло Пенцак, то є бунчужний. Табір юначок, комендантка є Уляна Федоришин, станиця Нью-Йорк.
Вона зараз є подруга самого молодшого гуртка. Її писар є Катерина Дорожинська, так само з Нью-Йорку. І бончужна є Олена Гривнак. Олена є станиці Пасейк. Вони всі були мої Анасі, всі були мої або юнички, або новачки. So, я всіх дуже добре знаю. Вони є всі чудові виховники. Ми дуже гарні нашої станиці, бо дуже багато старших пластунів зайняли власне ці позиції. То дуже важливо. Ще одна група запитань стосується медичної частини. Чи потрібні first aid kit їм давати, чи є психотерапевт чи психолог там, чи там потрібно, якщо я не знаю, як це пов'язано, ну, чи хтось би зміг там, напевно, якщо щось, якісь такі питання будуть виникати. Ну, перше щодо first aid kit. Ще одно я додам. І разом з тим, чи є, наприклад, на басейні, там, ну, це, я не знаю, чи це до медицини, це не медицина. Чи є той охоронець, що буде дивитися, пильнувати за ним, як плаває? Я думаю, нараз. За порядком. First aid kit то лише в юнацтві потрібно. Новацтві не вимагають first aid kit пакувати, лише в юнацтві. Але скажи, чому, Дора, бо зараз, коли шпиталика вони є. Між іншим, новацтво то є 45 кроків від шпиталика, так що вони... Юнацтво то є в таборах, які є з противного боку у селі. Так що їм трошки далі до шпиталика дійти. Щодо басейну, абсолютно, очевидно, без виїмку є рятівник при басейні, при кожному басейні в кожен час. Дітям не вільно бути. Я бачила питання, що якщо дитина не вміє плавати, я щось таке бачила. У одному з перших днів табору роблять щось таке, що називають swim test, що перевіряють, чи діти вміють пливати. І на підставі, як дитина вміє пливати або ще не вміє дуже добре пливати, то... вони їм тоді дозволяють бути в специфічних місцях в басейні, чи то плитшим, чи глибшим місці в басейні, щоб забезпечити, що дитині є безпечно в басейні. Чи Іро, чи то є правильно? Так, я думаю, що є переважно. Табір починається в суботу, в неділю ми маємо swim test. Не всі мушуть брати, якщо вони не хочуть брати, то означає, що вони автоматично не зможуть піти до там, де є глибоко, вони тільки можуть бути там, де є мілко. І вони будуть мати браслети на руках, що показують так, ніби щось таке, що показує, окей, ти не можеш бути там, де глибко, прошу туди, і рятівники будуть знати то, і вони будуть за тим дивитися. Вони є всі, obviously, lifeguard certified, і то є все по, like, first, what is that, Red Cross. То є все дуже, it's very strict, it's taken very, very seriously. І там завжди буде aquatic director, що є переважно старший, ніж 21 років, well, що є завжди старший, ніж 21 років. І вони наглядають над басейном, і вони там є як старша або старший, let's say. Тараса, я би хотіла ще щось додати. Я мала 5 дітей, що їхали на табори. То я вже бачила різні випадки, як би сказати. Мушу сказати, що медична опіка є феноменальна. Під кожним оглядом. Чи то є при басейні, чи то є десь коло ватри, що стане, чи на таборі, чи що. Ми мали, і бо то хлопці, дівчата, може хтось собі ногу здвигне ногу, або щось впаде на них, або вони самі впадуть. Все є лікар, є медсестра, і якщо є щось дуже поважного, дзвонять до батьків, і зараз тоді, якщо батьки згодяться, везуть до шпиталю. Якщо треба, нема, звичайно, таких дуже поважних речей, але я вже мала чілук, мої діти мали поломані руки, і Тарас десь побіг, і в машт біг, і щось кидав, чи не знаю, і собі зуби поламав, але вони відразу є. То я хочу вам всім сказати, медична опіка є прекрасна і на високому рівні. Але було одне питання за психолога. Я не думаю, що я не знаю.
З останніх років, що я бачив, один раз був психолог, але то тільки був волонтер, що був психолог на денній роботі. Там вони такого не мають. Але якщо є якісь виємки, будь ласка, поговоріть з ними. Якщо є якісь спеціальні потреби медичні для вашої дитини, вони то страшно дуже-дуже добре пильнують. Чи то якісь додаткові ліки, чи ще щось, що треба зробити, ну, з медичної потреби, і чи то є в молодшому таборі, чи в старшому таборі, все, що потрібно з медичного, якщо їм пояснити, що треба зробити, то вони то зроблять. Але то треба наголосити їм, щоб вони знали, чи є щось виємкове для вашої дитини. У перший день... О, вибач, Іро. Я думаю, ми хотіли на то саме питання відповісти. Я знаю, як ми дітей скидаємо перший день табору, то є спеціальний столик при реєстрації, де сидять лікарі чи медсестри зі шпиталику і приймають всю інформацію, чи то ліки, і вони там відразу записують, чи то є ліки, що дається кожного рання, чи рано, чи вечором. Кожна дитина тоді дістає свій окремий файл, і вони відразу вже, перший день батьки відразу дають шпиталикові все, що їм потрібно, щоб припильнувати дитини здоров'я. Ну, то, власне, можна це розширити, Доро, бо питаються люди, як буде перший день виглядати, чи батьки зможуть заїхати на територію табору і допомогти дітям розкласти речі тим, що молодші. Чи їм дозволено буде туди піти з дітьми в бараки, все порозкладати, чи ні? І... Я знаю, що Волча Тропа має вам всім вислати точно, хто коли може приїхати. Казали нам, що хоче, бо то, що має до діла з безпекою? Вони будуть з того, і Дори, якщо я заговорю то, що я чула від них, що вони будуть висилати кожній родині час, коли приїхати, де приїхати, де залишити речі. Для новацтва ви всі, кожна родина може приїхати до табору свого, допомогти дитині, спеціально новакам, новачкам, постелити їх ліжечко, все упорядкувати, щоб вони все знали, щоб ви знали, що все є в порядку, і ви тоді спокійно, як батьки, мусите від'їхати і їдете додому. Я не знаю, кілька часу дають всім, Дора, або Іра, або Діана. Я не знаю, бо то тепер трошки інакше. В юнацтві, пані Світляно, в юнацтві діти самі себе розпаковують. Так що я чисто у моїй вітальні, мої хлопці вправляли ліжко самі розставити. Ти це поставиш з цього боку, ти це поставиш з цього, і вони самі себе розкладали. Так що... Але що ви знали, що там також є виховники з ними. Вони не є самі. Бо, очевидно, як хтось перший рік в юнацтві з тим всім вірядом, часом не знаю, що робити, а спеціально, як Іра говорить, в юдачок буде маса людей, але також буде маса виховників. То вони їм допомагають. Але mm-hmm. то також має до діла з самозарадністю. Вони мають самі то трошки підучитися, а не що мама або тато все щось роблять. В новацтві батьки йдуть, в юнацтві ні. Вони самі все розложують. Коли я була комендантка у 2017 році в юнацькому таборі, я в своєму стані не дозволяла, щоб батьки заходили в табір і заносили дітей речі. В тому стані діти самі носили, подруги допомагали, їхні друзі допомагали. Вони не мають мати так багато речей, що вони не можуть то все скоро занести один або два рази. You know, це не є щось таке розкішне і lavish. So я не дозволяла. Батьки, вони приносили свої речі до стола, де речі переходили інспекцію. Після того юнички могли брати свої речі і брати до своїх шатер. І то так воно було. Я хочу тобі сказати, що також того року трошки інакше, що буде призначений час для кожної родини. І вони будуть вам казати, ми самі ще то не, я хоч то не бачила, але родина Декайло їде в той час і має від'їхати за, не знаю, годину за дві, якщо ти би мала дітей в новацтві. Тоді так само хтось приїжджає, може, в 12-тій, хтось інший. Я знаю, так було минулого року. Добре, але не всі були.
знає, з наших батьків не було минулого року, то то є призначений час, ви від'їжджаєте і не буде відкриття для батьків. Добре, дякую. Ну, я думаю, ще одне запитання, таке дуже важливе. І перед тим, як ми закриємо запис цієї презентації, і після того ми зможемо ще, хто захоче, може наживо. То питання стосується, власне, ще раз уточнити, що можна або що варто брати, давати дітям на табір з собою з таких речей, як там, чи якісь забавки, чи можна брати м'яч, футбол, волейбол, чи можна ще щось інше, там, водяні ці такі речі, ті водяні пістолети, чи як там вони називаються. Ну і найважливіше, чи можна брати вудки на риби їм, чи і такого подібного. Отже, якщо... Якби дозволили дитині то взяти до першої класи в американській школі, то правдоподібно дозволять то взяти на табір. Так що діти беруть м'ячі. Абсолютно. Мої діти їхали і мали 8 м'ячів і 5 фрисбіс, бо вони їх все десь в лісі губили і все хотіли ще один. Можна їхати з картами, можна... Вудки не можна, бо вони не мають де рибу ловити, бо там є басейн. Там є... Маленький потічок, але в ньому риби як такі не пливають, так що вони не посилайте вудки з гачками, абсолютно посилайте м'ячі. Бо діти будуть мати півтора години кожного дня дозвілля, де вони можуть собі лишень бавитися. Іро, що би ти ще додала? Книжки по-англійськи не можна, тільки можна, якщо ви дасте коменданці або подругам, і подруги вам дозволять, або сестрички дозволять книжку під час пообідної тиші. Під час дня вони не можуть мати книжок по-англійськи. So no magazines, no books. Тільки якщо їм треба на summer reading, that's okay, вони можуть то взяти з собою, але вони тільки будуть мати шанс то читати ту одну годину під час пообідної тиші, і то все. So, якщо вони не прочитають, то означає, що вони гралися цілий час. І мали гарний час. Старшвіту, я вам скажу, що дітям, вони знайдуть, вони бальоном просто можуть бавитися цілий день, бо вони якісь групові заняття мають, щось роблять, їм багато не потрібно. То я би радила, не надавайте їм забагато того. Там будуть речі, також станичок. Оселя має також декотрі речі. І вони будуть бавитися такими засадничими речами. Карти, так. Вони багато карти, карти грають на таборі. Карти. Тут було питання про крісло, я не зрозуміла. О, так. Camping chair. Camping chairs. Можна абсолютно взяти. Спеціально в юнацтві, тому що вони як... не хочуть сидіти на своїх ліжках в шатері, а мають дозвілля, то діти такі кемпінг chairs привозять. Таке, що складаючи, так. Такі, що в Walmart можна купити за $14. Yeah. І українські книжки можна, тільки щоб воно не було по-англійськи. То є, you know, єдина виїмка. Тарас, ще щось якесь загальне? Тарас, ти її не чути. Перепрошую. Ніби все, ну, хіба тут про ковід питаються, чи їм, всім батькам дали знати, який ковід-тест потрібен, чи я, щось з цими новими вимогами? Щось... То від вовчої трохи прийде. То що прийде з оселі. А тут хтось пише про звір'ята. Вони, до речі, з звірями дуже добре до того ставляться, як на мою думку. Я пам'ятаю, що пару років тому там був ведмідь, що прийшов на табір. Ведмідь прийшов на табір. І що сталося? Ну, на початку всім дітям показали, що треба робити, якщо щось не так на оселі. Чи то звір, чи то якась чужа особа зайшла, чи щось сталося, і всіх треба зібрати на місце. Якщо є така ситуація, то треба швидко всіх зібрати на правильне місце, чи вони є в лісі, чи в шатрах, чи в бараках, і то їм зразу показують, як то робити, і практикують з ними. То якраз коли був цей ведмідь, вони швиденько всіх зібрали, швиденько всіх поставили в будинок, і з ведмедем зовсім проблема не була. Приїхала служба, забрали того ведмедя,
і за годину вже ведмедя на оселі нема. З меншими звірятами, то вони теж можуть викликати службу часом, якщо вони є, і та служба з ними, ну, справляється. Я пам'ятаю, були єноти і такі речі. Остання річ з звірятами, то більше стається з юнацтвом, і то більше стається, коли діти привозять із собою їду, їдження, що вони не мають мати. То всі дуже-дуже просять не брати ту їду до тих шатер, бо палатка просто той запах не втримує. І то звірята дуже чують, якщо там щось є. То ще раз, будь ласка, просимо не давати цукерок, не давати їдження дітям в табір. І в палатку, і в барак того просто не треба. Вони будуть мати можливість на їду і на цукорки з крамниці, коли є правильний час. Тарасе, є ще одне питання, я бачу, що ми не відповіли. Може, це Дора або Остап, Діана. Які розклад дня, коли лягають спати, коли встають? Я знаю, я маю свої розклади перед собою, я то питання бачила. So, від своїх таборів, це є юначки, юнацтво, я думаю, що друг Павло так само може відповісти. Але юначки, ми вставали в 7:00 рано. То було кожного дня, unless, you know, комендантка хотіла мати sleeping day, які бували. І потім нічна тиша, коли вони лягають спати, є 11 година. В новацтві це є на табір, перепрошую, okay, це є на табір новачок, новаків, на табір новаків. Вони ставали в 7:45. І вони лягали спати в 9:30, 9:15. Новачки, новаки лягають спати в той сам час, юнацтво так само, але просто ставлення є трошки розміщене. Я думаю, що дівчата стають новачки в 7:00. Бо так просто виходить про через розклад басейну, але то могло би змінитися через те, що вже є тепер 2 басейни на оселі. So, я не знаю, чи то трошки якось то змінило, але переважно до 8:00 вони вже всі є пробуджені. Павлик, а я бачу, що ти долучився. Чи ти маєш щось про юнацькі хлоп'ячі твори, щось сказати, додати про... Ми вже багато перейшли, але чи про як той день виглядає, або коли встаю, коли що-небудь там... Дора багато оповідала, але не знаю, чи ти хочеш говорити про команду, чи про щось таке. Ні, та я слухав там задні то, що все говорили. Я всім все гарно переказали. В юнацтві така сама програма, так як в юначках більше часу. І то все залежить на, як вони рішають, так як Іра казала, час на басейн і час на сніданок. Вони то роблять по групах, новацтво, юначки, новачки, так і далі. So, то все залежить, але нормально так. Ставлення довкола 7:00, і закриття, і тиша, тиша довкола 11:00, і часом 12:00 залежить, які нічні заняття вони роблять. Це для старших юнаків. Але, знаєте, то все, що говорила, дуже акуратно було. І думаю, що дуже важливо, що Остапіка сказав про їжу в юнацтві. Дуже-дуже-дуже важне то не мати при шатрах, бо там, єноти, то є, там живуть єноти, то не є, ведмідь тут і там часом, часом то кожен рік міняється, роками нема, один рік є ведмідь, але єноти, то дуже звичайний звір там, що там живе. То з тим треба бути дуже уважно, що навіть діти, все родичі щось там пробують їм дати, щоб вони з'їли. Діти добре будуть їсти, там все є їжа на кожен сніданок, обід, вечеря, підвечірок. І порції нормально дуже солідні, що їм там такі якісь цукерки, якісь energy bars, там якісь такі neutral grain, такі різні, такі, що ви думаєте, такі дуже легкі їжі. Що може ще діти, то дуже важне не мати. То хіба most important thing. Павлику, чи ти можеш описати те, Іра, може ті прогульки, що є? Бо для юнацтва то є щось цілком
лише для юначок і юнаків, то є трошки інакше. Та я не є 100% певний, може, подрадори би могла сказати про те, чи... Я лише хочу, щоб ви описали, що є триденна прогулянка, правда, звичайно, одноденна, два, ні, то, три, та, то, залежить від ступеня. За віку. Наймолодші діти нормально йдуть на одноденну прогулянку, то пригинники в юнацтві, а тоді учасники і розвідувачі, то залежить, один ніч, два ночі. Я не думаю, що там три дні, два ночі, але довше від два ночі від оселі ніяка прогулянка не йде. Але я не стопоцтово певним, що цього року будуть такі прогулянки робити через COVID, але будуть цього року? Будуть, yeah. Дуже цікаво, дуже добре, окей. Будуть прогульки, для того треба мандрівний наплечник, так як вони брали з собою на свято весни. Так само треба, треба буде палатку, таку малу, не двоє-троє людей, нічого не дуже велике, через те, що вони є тяжкі, вони хочуть, то буде тяжко нести. І вони можуть взяти той спільний мішок, який вони вживають спати кожного вечора, або якщо ви хочете взяти щось менше, ви можете щось таке не тяжке, не таке велике, ви можете то теж дати. На прогульки я переважно завжди свою приносила йогаме, щоб спати, бо я не хотіла носити матрац, вони навіть ті self-inflatable ones, вони дуже великі, so, щось легеньке, то є тільки одна ніч. Ну і вони йдуть на маленьку мандрівку, там Вовча приготовляє всі речі, що треба варити, і вони то самі варять, і потім вони їдять, і то і все, вони мають маленьку ватру, і то є прогулянка. На двохденну їхня мандрівка є трошки довша, вони будуть робити гайк, я думаю, більшості дня, of course, вони будуть мати час на перекуску, вони так само будуть їм їсти посилати, там одна буде машина, що їде на бейскемп, і там ті люди будуть приготовляти, починати готувати їсти, щоб як юнацтво приїхало, вони можуть мати з собою, вже мати готову їду. О, хтось запитав ще дуже добре питання про мескіц. Мескіц, ми казали, як то по-українськи, ми назвали менашка. То попросту таке, що розкладаючи, з того можна їсти. So, о, я бачу, то ти написав, Остап, мескіт, чи Дора? Чи то відповіло вам? Хтось питав, що... Я тобі відповіли, то я швиденько відповів. Якщо можна звернути увагу, подруги Талі Донька чудовий документ створила, і я думаю, що це був добрий спосіб заключити цю офіційну порцію цієї презентації, бо то трошки довго ми вже на вас говоримо, півтори години. Але подруга Муся створила дуже добрий документ, що друг Данило щойно дав у чат, якби ви на то потиснули, то є Google Doc. І там є різні продукти, про які ми говорили щодо виряду, що мають линк вже, як то виглядає, де би то можна купити, тим подібне. Так що постарайтеся на той линк притиснути, чи то вам відкриється, але ви тоді побачите, якраз так було питання про що є менашка, то є мескіт, тут можна потиснути, або тут можна купити. Або навіть частини одустрою, часом тяжко знайти на крамниці нашій. Ми знаємо, все посилаємо всіх на крамницю на plususa.org, а там щось бракує. Або розміру нема, або цілком чогось нема. То можна все знайти десь інде. То там подано, власне, в яких склапах можна, де піти знайти. Чи на онлайн, чи піти десь до Sporting Goods якогось, такого склепу. То я думаю, що можна би вже на цім пункті закінчити нашу офіційну порцію.